Ми продовжуємо говорити про футбол у прямому ефірі нашої програми і на черзі черговий ексклюзив. Адже цієї середи за першолігову Десну у матчі проти Інгульця у стартовому складі вийшов Денис Олійник. Футболіст із Бундесліги приїхав у першу лігу України. Як він сприймає ось цей контраст, своїми враженнями Денис поділився одразу після поєдинку. Ти сьогодні провів свій перший матч за Десну, достатньо такий бойовий поєдинок був. В принципі, я розумів, що в першій лізі багато боротьби, і всі команди неуступчиві, і буде непросто. Тому я к цьому був готовий психологічно. Я дуже багато пропустив. Я от підсчитував, виходить, рівно рік назад я зіграв повний матч, це був товариський проти Штутгарта. Це длинний період для футболіста, коли такий длительний срок він не грає, тому для мене було важливо бути готовим фізично на сьогодні. Вот. І, в принципі, я вважаю, що минут 60 я видержав в нормальному темпі, потім немножко почав підсаджуватися. Наскільки я знаю, влітку ти тренувався із Олімпіком, і була пропозиція ніби з Карпат, і там ходили чутки, що із інших, навіть закордонних клубів. Які були пропозиції і чому не склалося? Ні, варіанти були, в заграниці велись розговори, там кілька варіантів, можна так сказати, сорвались. Вот. Потім, да, було кілька варіантів предложений в Україні, но все клубы хотели минимум контракт на год. Вот, я хотел до зимы. Еще было время, и я ждал, что, может быть, еще появится вариант за границей где-то. Ну, получилось так, и тут уже оставалось. Мне позвонили, я попросил там несколько недель на то, чтобы, если у меня там не получится какой-то вариант в Европе, то я дам согласие. Ну, так получилось. То есть с президентом все обсудили, и на сегодняшний день это для меня нормальний варіант. Як тобі відчувається контраст із Бундеслігою і першою українською лігою? Ну, якщо б я всю життя прожив в Германії, мабуть, контраст би відчувався б. Звісно, різниця є, і це скривати не потрібно, але так як я народився в цій країні, я це все пройшов, то для мене це не є нове, тому я знав, що і психологічно до цього всього я готов. У вас в Бундеслізі там така компанія була непогана, Фудецький, Коноплянка, як ти тут без них? Ну, нормально, на зв'язі. Вот. Головне, що зараз Андрій Ермоленко потягнувся там, тому помінялись містами. У мене сложився непростий сезон в Дарштаді. Була травма, яка зайняла дуже длительний період для відновлення. Практично сезон вилетів. Було не дуже просто з трудоустройством в хорошому клубі. Ну, чому Дармштадт відмовився цього сезону від українців? Ну, ви знаєте, ну, нам ніхто нічого не об'ясняв конкретно. Ми узнали це, можна так сказати, з преси. Вот. Я знаю, що, наприклад, по відношенню ко мне ситуация, ко мне там подходили после последней игры на банкете, как бы, то есть они спрашивали, готов ли я остаться. Я сказал, да, они спросили, с кем связываться нужно. Я сказал, с агентом, а потом как-то они пропали. Но я с командой уже провел как бы неделю. Если я соглашаюсь на что-то там или куда-то иду, значит, я себя отдаю максимум. Вот. То есть я буду делать со своей стороны максимально все, что я на сегодняшний день могу сделать, я буду отдаваться на поле.